Південні регіони України оговтуються після негоди. Циклон, що наробив лиха від Одеси до Криму, поволі відходить з українських теренів, залишаючи по собі снігові замети, порушені комунікації та навіть людські жертви. Одна з областей, де негода лютувала найсильніше, це Херсонщина. Яка ситуація в області на тепер? Розпитаємо голову обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Здоров'я бажаю! Навзаєм. А скажіть, будь ласка, насамперед, чи покращуються погодні умови в регіоні вже на тепер? Яка ситуація? Ну і як довго триматиметься негода, якщо ще триватиме, звісно? Що говорять синоптики і до чого варто готуватися адміністрації, службам, ну і, власне, людям? Так, від сьогодні синоптики вже прогнозують лінія на Херсонщині протягом цих градусів тепла, однак вночі мороз. Тому в цей період зранку очікується ожеледиця на дорогу. Ми готувалися далеко не вчора до зими. Усі служби знають, що робити у разі повторної негоди і готові до будь-яких сценаріїв. Пане Олександре, станом на полудень понеділка, вчора, ви повідомляли, що 68 населених пунктів області залишалися без електроенергії. А скільки таких от на сьогоднішній ранок? Внаслідок негоди нині без світла залишаються 34 населених пункти Херсонщини. З них 8 так, частково. Загалом знеструмлено понад 10 тисяч абонентів. Тобто від вчорашнього обіду до мережі під'єднали 34 населених пункти. Енергетики вже зранку стали до аварійно-відновлюваних робіт, аби оперативніше завершити їх. До речі, ще ми розгорнули 172 пункти незламності. Там кожен охочий може зігрітися або підзарядити свій гаджет. Яка ситуація на трасах? Ми знаємо, що позамітало траси, і ми знаємо, що в деяких регіонах люди просто замерзали в автівках. Чи всюди відкрито зараз вже проїзд? Да, дорогу в регіоні проїзні, ними безпечно зараз можна проїхати. Однак прошу водіїв бути максимально уважними на автошляхах. Зараз над розчищенням автошляхів в області працюють 6 одиниць, в той же час в громадах Херсонщини на чергуванні 61 одиниця техніки. Вони оперативно готові стати до роботи у разі потреби. Ну і, звісно, негода не відміняє війну. На жаль, наскільки активним був ворог протягом доби, чи вплинула стихія на його активність, можливо, більш активний, чи навпаки менш. Яка ситуація зараз? Так, на жаль, до негоди у нас додаються і російські обстріли. Протягом доби окупанти 48 разів атакували наш регіон. Зафіксовано 206 прильотів з артилерії, мінометів та безпілотників. Вночі, час 30, вночі російська армія вдарила по Херсону. Постраждав 71-річний чоловік, який на момент удару знаходився у себе вдома в кімнаті. Його з вибуховою травмою, зараз пораненнями ноги і переломами кісток, доставили до лікарні, стан середньої тяжкості. Крім цього, ворожим вогнем у місті пошкоджено будівлю одного з заводів та освітнього закладу. Ну, якщо для порівняння, протягом 3 днів до негоди по Херсонщині випускали з 500 снарядів щодоби, останні 2 дні в районі 200, тому, да, звичайно, кількість обстрілів дійсно дещо зменшилась. Ну так, але від цього точно не легше. А скажіть, будь ласка, що вам відомо, яка інформація є про ситуацію на тимчасово окупованій частині області, як вплинула стихія на життя населення там, що робить чи чого не робить? Ми звикли вже до того, що нічого не робить окупаційна адміністрація для ліквідації наслідків чи полегшення там стану людей. Негода зараз не найбільша проблема жителів лівобережжя Херсонщини. Звичайно, найгірше – це наявність там російських окупантів. Що росіянам, що їхнім посіпакам, все одно на наших людей. Вони практично повністю ігнорують їхні проблеми. Ми це бачили і після підриву Каховської ГЕС. До прикладу, зараз отримую повідомлення з Генічеської громади про проблеми з електроживленням, і ніхто не поспішає щось ремонтувати.
Люди скаржаться, що в оселях холодно, в магазинах продають зіпсовані товари, на деяких вулицях ні води, ні світла немає. Також батьки скаржаться на крижані батареї в освітніх закладах. Діти практично вимушені проходити так зване навчання в куртках та шапках. Ну, якщо вже ми торкнулися теми дітей, ще у вересні, наскільки я розумію, через ворожі обстріли у 23 населених пунктах, це Береславський, Каховський, Херсонський, здається, район, було оголошено примусову евакуацію 802 дітей. Чи всіх евакуювали? Куди саме? Ну, які регіони допомагали, допомагають? І чи буде розширюватися перелік для евакуації? Які чинники взагалі можуть вплинути на це? Обстріли, зрозуміло. А чи можуть погодні умови? Сувора зима, наприклад. Евакуація у нас дійсно вже довгий час тривала, але от евакуація з примусом була оголошена місяць тому, і більш ніж за місяць звідси вдалося врятувати 630 дітей з їхніми сім'ями. Зараз у 14 населених пунктах вже не проживають родини з дітьми. П'ятеро неповнолітніх залишається у Каховському районі, семеро у Бориславському, то 150 у Херсонському. Разом з поліцією, волонтерами, місцевою владою розмовляємо з людьми, переконуємо, що зараз краще виїхати, аби перед всім їхні діти були в безпеці. Наших людей готові зустріти ледь не у всіх куточках нашої держави. Це і Хмельниччина, Одещина, Дніпро, Київ та інші. Навіть вивозили дітей в санаторії до курортного Яремчі. І хочу наголосити, що для людей усі послуги, такі як дорога, проживання, харчування, психологічна, юридична допомога, абсолютно безкоштовні. І у нас постійно триває ця евакуація. Дзвоніть на наш контактний центр, завжди готові допомогти. 0800-101-102. Допоможемо, вивеземо, все буде добре. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час і, звісно, за вашу роботу. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Херсонщині, ліквідацію наслідків буревію та евакуацію дітей ми говорили з Олександром Прокудіним, головою Херсонської обласної державної адміністрації. Дякую вам, пане Олександре.